другий, третій, четвертий. Андрюха є! Красень! Красень! Ти що? Молоденький собі прижився. О! Так, що тут у нас? Підберезник. О! Який красень. Тут, друзі, дивіться, які два красення. Один біля одного росли. В траві коло берези. Все в траві, ну. Це вже третій тут на цьому місці. Вот він, друзі. Надіюся, це не пробашли. О, красота. Лайкос, друзі, лайк. Ну що ж, друзі, зацініть цю красоту. Які красиві. Але пахне. Оце трофей, друзі, це трофей. Трофей з трофеєм. Вже обходив так. На цьому місці і нема. Де воно? Буде з під листям. Будемо шукати ще. Хто тут у нас? Заховався. Але красивий. Це один. Ось другий. Один у мене вже в кошику універсальному. І третій. Це дар'я природи. О, ще один дар природи. Красота, красота. Друзі, знайшов 3 гриба. Я в раю. Один вже старенький, на жаль. Вже зіпсути, навіть трогати не буде. Другий також. А це красень. Я сподіваюся, що він... Ні, також. Не дочекалися мене, на жаль, але красивий. Ось такий грибок був. Ай, треба шукати молоденький. Може молоденький є. Якщо 3 є, може ще десь є. Нарешті молоденького знайшов. Ось такий підберезник. Ще одного. Маленького. О, це біленький, дивіться. О, масивний. Ну, 2 таких в березах. Я знайшов 3 красені підберезника. Один. Це 2 красивих. Другий. Старенький. Ось старенький. Але красиві. Ще один. Далік ліс на самоті. Ось це красивий. Так, друзі, ви бачите гриба? Тому що я з трудом його побачив. Молодесенький грибочок, біленький. Дивіться, якраз. Ще навіть не загорів. Так Андрій каже, ще не загорів. Да. Ось таких би знайти. Красивий. Молодесенький. Це вже не білий.
Два красені. Зійшов. Так, друзі, от трофеї сьогоднішні. Трофеї сьогоднішнього походу. Сьогоднішнього полювання, можна так сказати. От один і другий. Ще один. О! Бачите, які красені. Красені, красені, красені. Може ще буде. Що, друзі, зацініть два таких. Красота. Це от за чим я сьогодні йшов. Це просто красота. Красота, яка подарувала нам природа. Віцькі підберезники. Це один, другий, три. Ну що ж, на такій красивій ноті я буду завершити своє полювання. Ось що сьогодні мені вдалося назбирати. Отакі дари природи. З походом, сьогоднішнім полюванням я задоволений, більш ніж задоволений. Получив море задоволення, море емоцій. Один із найкращих моїх походів, друзі, цього року. І це, напевно, і останнє, тому що потрібно їхати на Батьківщину і подивитися, чи на Україні є гриби. Говорять, що на Україні нема грибів. Ну, ми перевіримо, обов'язково підемо ще на Україні на гриби. Дякую, хто завітав на цей канал, хто дивиться це відео до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, лайк і до зустрічі на деревні зятя.